Ремонт понтонних мостів через річки Десну та Відь під Новгородом Сіверським розпочнуть з понеділка. Обидва мости нині в аварійному стані. Останнього разу капітально їх ремонтували 6 років тому. Тоді замінили дерев'яні частини. Самі ж понтони не міняли жодного разу з часу їх зведення. Міст через Десну більше 30 років тому, через Відь більше 20. У зв'язку з ремонтом жителі сіл Бирине, Підгірне та Прокопівка, а це близько 650 людей, до кінця серпня будуть відрізані від райцентру. Тетяна Лось далі. Понтони дуже старі. У неділю раз, другий раз, два відкачуємо воду, тому що поступлення. Його вже ми чеканили, варили там, заділували. Працівник мостодільниці Юрій Висоцький показує, в якому стані знаходиться понтонний міст через річку Десна під Новгородом Сіверським. Воно вже вийшов із строю, воно служив вже своє понтони, йому на ілі капітальний ремонт, ілі міняти зовсім ці понтони. Три понтони, які у нас дуже вже такі аварійні, а два понтони більш-менш ті, які вони ще довоєнні теж, але вони іменно німецька кльопка, німці його збирали, коли то робили, на закльопках воно весь. Настіли теж пропали вже зовсім. Якщо дерев'яні частини моста капітально ремонтувались 6 років тому, каже Юрій Висоцький, то понтони стоять стільки ж, скільки стоїть сам міст. Понтони, от, плавсередства, вони не більше 5 років без ремонту, без зачистки, вони не повинні знаходитися на воді. От 5 років відстояв, значить його треба обробити, витащити, покрасити, почистити, держати, дешо. Ну, можливості такої вже нету тут. От я тут 30 років працюю, майже без води. І от 30 років при мені його ніхто не витаскував. Села Задесення знаходяться отам за моєю спиною. Вони від'єднані від Новгорода Сіверського двома річками – Десною та її притокою Віттю. І з'єднані двома мостами через ці річки. Це вже другий міст через Відь. На понтонах стоїть вода. Тільки вони поділені, кожен понтон, одна секція поділена напополам, кожна. Одна тече, друга не тече. Це що висить на трасу, вон. А цей понтон лежить на дні, він утоплений. Це тут він взагалі згнивший, цей понтон. Дира, бачиш? Це тут, ну, воно згніло, воно шевелиться все там. О, смотри, воно шевелиться, бачиш? О, днище ляпа. Щоб зовсім понтони не пішли під воду, їх закладають пінопластом, каже Юрій Висоцький. І тут у нас сколько? 4 понтони заложено пінопластом. Він вже утонув, якщо б не залажували. От вирізали люки, щоб чоловік залазив туди. От це вирізано. Туди залазить один, остальне залажено пінопластом. Хоч він і згніє, хоч і згніє, але він не утоне за счет пінопласта. Капітальний ремонт цього мосту розпочнеться з 22 квітня, каже начальник відділу житлово-комунального господарства райдержадміністрації Олег Душин. На ці роботи витратять 4,5 мільйони гривень. Будуть замінені спочатку 4 баржі і відправлені на капітальний ремонт. Потім у другу чергу ще 4 конструкції цього мосту і також будуть проведені роботи по його капітальному ремонту. А потім вже будуть проводитися роботи по його облаштування. У зв'язку з ремонтом мостів жителі сіл Задесення не зможуть доїхати до райцентру коротким шляхом. Об'їзд через Шостку Сумської області – це додаткові 40-50 кілометрів. Понтони поміняють, будуть 2 місяці робити, людей мурижать, будуть, і будуть люди здихати там, якщо скорую якусь треба буде. Я кожен раз туди їжу, я їжу з родственником, таблетки вожу, уколи вожу. А зараз як привезти? Висіть, от сьогодні як мені привезти їм? Як сьогодні я привезу? Мені в Кругової треба їхати. Як ви ставитесь до того, що ремонтувати? Позитивно. Давно пора, поки не утонув. Треба вспіти, поки він не потонув. А оце ж так по мостах, по всіх гремічних. А збираються ремонтувати, мости закриють. Як будете добиратися? Як ви а ніяк не будемо. Будемо вже на Шостку ж тоді їздити. А що робить? Плохо. А тому що вони його розберуть і будемо без моста. От так. А що будете робити? Що будемо робити? Не знаю, плав ходити, мабуть, будемо. Рух буде перекритий вже з понеділка для автомобільного транспорту. Дане сполучення автотранспортом буде здійснено через місто Шостка Сумської області. Поки що буде забезпечено пішохідне сполучення, але коли будуть мінятися конструкції, то і воно буде припинене, але ми зараз працюємо в тому напрямку, щоб забезпечити безперешкодне
пішохідне сполучення. Ремонт обох мостів планують завершити, за словами Олега Душина, до кінця серпня цього року. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів.